Горіли склади. На Донецькому шосе у Дніпрі спалахнув ангар із будматеріалами. Вогонь охопив 100 квадратних метрів. Полум'я гасили 3 бригади надзвичайників. Упоралися за годину. Під час пожежі ніхто не постраждав. О 5 годині 15 хвилин поступило повідомлення про пожежу за адресою Донецьке шосе 19К. На місце пожежі було направлено 3 відділення. О 5 годині 54 хвилині локалізована пожежа. О 6:15 пожежа ліквідована.